Моє вітання. Ви на каналі Апостроф Тіві. Мене звати Юрій Кулініч і на тепер маємо ось такий розклад. Імпічментом погрожують президенту низка політсил та активістів. Ультиматум озвучили мітингувальники, які в день гідності та свободи збиралися на банковій. Учасники акції вимагали звільнити главу офісу президента Андрія Єрмака впродовж 10 днів. Якщо цього не зроблять... Мітингувальники обіцяють вже 1 грудня вийти на безстрокову акцію за імпічмент Володимира Зовенського. Альтернативу останньому вже не проти знайти на деяких телеканалах, де теплу ванну для влади вже замінили холодним душем. Що відбувається за кулісами владних протистоянь? Розбираємо просто зараз. Без вогнику, без бійок і розмальовування стін так пройшла у неділю акція протесту під офісом президента. Патріотичні демонстранти та особисті шанувальники державницьких чеснот Петра Порошенка прийшли з вимогою звільнити Андрія Єрмака. Якщо Володимир Зеленський за 10 днів цього не зробить. То вони домагатимуться імпічменту президента за те, що Єрмак просив розвідників відтермінувати на кілька днів початок операції авеню по затриманню бойовиків Вагнера. В березні, коли демонстранти вимагали свободу для Стерненка, то попсували двері і стіни. Це був запальний протест за рештами учасників. В серпні до офісу хотіли пройти активісти нацкорпуса. Вони намагалися пройти з силою. Двох керівників організації судять. тож тепер копи щодня проводять огляд речей відвідувачів площі перед Офісом президента, втім, у неділю ввечері, 21 листопада, демонстранти зрозуміли, що це порушення їхніх прав і свобод і відмовилися коритися поліції, але битися теж не стали. Тож трохи помітингували одразу обох локаціях під офісами біля воріт з боку інститутською. Пообіцяли безкомпромісно боротися з Зеленським і пішли додому. Підготовка до цієї акції почалася і ще у четвер. Близька Порошенко-блогерша Яніна Соколова оприлюднила кілька секретних паперів розвідки. А колишній керівник армії. Мійської розвідки Василь Бурба почав роздавати інтерв'ю. У п'ятницю ввечері естафетну паличку підхопили медіа Ріната Ахметова. Савік Шустер запросив до себе на шоу критиків чинної влади та запропонував посадовцям офісу та кабміну взяти участь у цій публічній порці. На Банковій відмовилися приєднатися до мазахійського шоу. Було, до речі, цікаво побачити від медійного майданчика, який узяв на себе фантастичну роль олігархічного пропагандиста фразу з метою об'єктивного висвітлення важливої для країни теми. Запрошуємо. Точно розумієте весь сенс цих простих слів? Точно не хочете влаштувати чергове кероване судилище на своєму майданчику? Президент, керівник офісу президента та будь-яка інша посадова особа за вказівкою олігарха бігати ефірами не будуть. Передчуття не зрадили чиновників офісу президента. В першій половині шоу розповідали про поганого Зеленського, а у другій презентували альтернативу. Це експрем'єр Володимир Гройсман. Він вже зараз готовий навести порядок. Савік, у нас немає влади, немає уряду. А вже наступного дня гуру вітчизняного урядування і за п'ять хвилин президент України за версією програми Савіка Шустера був помічений у компанії того ж Савіка Шустера, а також Дмитра Гордона та Арсена Авакова у Литві на форумі майбутнє демократії біля Тракайського замку з моменту прийняття та підписання закону про олігархів в опозицію перейшов Ренат Ахметов. Від самого обрання у опозиції до Зеленського був другий олігарх Порошенко. Тепер вони разом б'ють Зеленського. Тож вороги на всю другу половину терміну Зеленського на 2 роки Втім, конфлікт може тривати і менше. Зеленський може дочасно піти у відставку, а можуть втратити мільярди та свободу Порошенка за Хметовим. Ось про таке протистояння говоримо далі з моєю гостею. Вітаємо тут е, Євгенія Кравчук, народна депутатка Верховної Ради України, представниця фракції Слуга народу і заступниця відповідно голови відповідної фракції. Пані Євгенія, радий вітати вас е, е, в ефірі Апостров. ТІВІ. Ну, я хотів би або вдали оцінку, тому що відбувається та направду. Бо ти дивишся зараз різні засоби масової інформації, і всі хороші, зеленський поганий. От є е, е, сили у влади протидіяти подібним речам? Як би ви оцінили цю спроможність відповідно потенцію дати відповідь і відсіч? Ну, я бачу по настроям президента, що він готовий і при чому йти до кінця в цієї в цьому протистоянні з олігархами. Це а, до речі, дуже де олігархізація, дуже небезпечно, бо дійсно зараз об'єдналися всі і політичні партії, які ну я бачу, повторюються як мантру, що треба перевибори. Ну, всі ті, які вилетіли із першої ліги політичної на минулих виборах, вони хочуть туди. Повернутися, тобто угу. в Верховну Раду там в кабінет міністрів і тому ходять по цим всім каналам та алірархічним, а ті, які мали нижчі відсотки, вони хочуть там ці відсотки збільшити. І я думаю, що зараз стратегія у Верховній Раді буде навіть не намагатися щось не знаю, запропонувати якийсь порядок, денний там, що ми маємо проголосувати, а просто зривати голосування. Перепрошую, вас просто будуть мочити? Мочі ну нас що вже вас три роки. ваші ініціативи <світ> ні, ні, ні але є речі, на які ви виходили разом з іншими фракціями, де були голоси від голосу там Європейської солідарності, від батьківщини від того ж самого ПЗЖ за майбутнє довіра. Були речі, які об'єднували. А тепер що не буде? Вас просто будуть робити. ата-та. Ну, от мені цікаво подивитись, чим будуть мотивувати демократичні патріотичні фракції, якщо вони не будуть голосувати, наприклад, за реформу СБУ, так про яку. Ми вже говоримо тут багато років. Там багато правок. Тому ну mm -hmm. зараз дискутується чи варто йти по спецпроцедурі, бо це дуже важлива така фундаментальна реформа. Ну, моя наді особиста думка, що можливо це не найкращий закон для спецпроцедури, бо там дійсно багато. Тонкощів, і ми там готові працювати там за тиждень, скільки треба буде, щоб її прийняти. Але це фундаментальна реформа, яка дуже важливий маркер для євроінтеграції, для вступу до НАТО, так для отримання ПДЧ. Як будуть пояснювати, ну просто що вони в опозиції, в опозиції до держави, позиції до майбутнього країни. Ну але те, що в інформаційному такому просторі це зараз ну в Будь-яка людина може просто зіпінг зробити каналами і ну бачити приблизно одинакову картинку, коли кількість слуг народу в студії ну там один. Максимум двоє, і абсолютно всі і експерти і інші політики в опозиції. Це в нас зараз ну фактично такий ну формат, де можна так. висловитися. Там ніхто не, не кричить, значить, зразу що ви тут зрадники і ну там не закриває рота. І дуже видно, що на багатьох каналах і позиція ведучих настільки синхронізується з позицією з гостя, ну, тих гостей, які. Перебувають, що це вже ну знаєте, мене нещодавно святкували день телебачення радіомовлення. Ну це вже просто ну мені здається непристойно, пані Євгенія. А вам не здається, що в цій історії ну деяка провина лежить і на тих людях, які можливо ну надають так, ось такий певний зв'язок засобами масової інформації? Так, що ось, коли там е, пригадалась історія того ж самого Суспільного, та, коли ось, начебто, тих ми прийшлемо, тих не прийшлемо, і так далі, і так далі, і так далі. Тоді, можливо, вам і варто було б, не вам особисто, та, а комусь із влади, комусь із представників слуг народу, там, зайти, зокрема, і до Шустера на 24-й минулу п'ятницю, коли показували ці вільні порожні крісла. І ось, бачите, ми хотіли, а не вдалося. Тому варто було б якось прийти і відбити такий напад? Це... Вчора ну не вчорашня, п'ятнична програма Шустера, Ну мені здається, що це вона взагалі далека про якусь журналістику, яка дає можливість висловитися усім усім сторонам. Я до речі сьогодні йду після цього ефіру на суспільне. Суспільне це якраз мовник, який незалежний від державної політики, в якому сенсі гроші державні, але редакція вільна там вибирати теми, і знову ж таки там сьогодні тема вагнерівців. Але я очікую від суспільного мовника все таки стандартів балансу, а не знаєте, коли ти йдеш в просто в пастку. Угу. І ну грати в якихось чужих декораціях очевидно, що мій колега з фракції, голова фракції Давида Аврахамія, не хотів, і особливо дивно потім було слухати, коли ведучий цієї програми ну не дуже коректно, на мою думку, висловлювався про Давида Рахамію. Хоча завжди Давида, як хорошого спікера, яскравого, який там тримав увагу глядачів, Я думаю, що. І рейтинги так були хороші, коли Девід виступав. Ну отак його там облив фактично брудом. Угу. Пані Євгенію, а як ви поясните те, що фактично, ну давайте так, не те, що там більшість, а там один канал, та який пов'язується з Зінатом Ахметовим, він фактично прихистив всіх критиків теперішньої влади. Що це таке? Знаєте, як... Знаєте жантую... хочеш подивитися, що Файці... думає опозиція, і не тільки вмикаєш, і все. Як кажуть експерти, це не мої слова, не мій термін. А просто його як то кажуть, ділюся із мережі. Телевізійна команда Шахтар. Угу. Ось таким чином, так? Скажіть, будь ласка, що ну, ти... це, це ж про цю дискусію, що в олігархії і вплив медіа і на політику, це ну це замкнуте коло, так коли угу. намагаються на каналах своїх показувати тих політиків, які... Мають прийти до влади на думку так власника цього медіа. Тут це я безвідносно до речі, саме до цього каналу, бо бо цим грішать абсолютно всі великі холдинги. Це ну замкнуте коло показують а, тих, хто зручний і хто там відстоює бізнесові а, позиції, а, дають можливість mm -hmm. ну там показати себе, не знаю, у всій красі. І, і все, і ми ходимо по колу. Потім дивуємося, ну що знову повернулися ті політики, які ніби програли, а тут вони знову повернулися. Ну це ж такий є круговорот. Ну давайте ми ще додамо інформацію: ось про цей певний конфлікт, і чомусь виходимо на те, що дійсно йдеться про, про двох людей, йдеться про президента України Володимира Зеленського, його офіс. Та олігарха Ріната Ахметова, і власне про цей конфлікт говорять багато джерел із різних та, кабінетів влади і не тільки. На думку експертів, першою причиною стало прийняття парламентом антиолігархічного закону, і він може нашкодити бізнес імперії Рената Ахметова. Крім того, з 1 січня 2022 року буде підвищена вартість перевезення роди укрзалізницею, а це завдасть удару по прибуткам бізнесмена. Також, за словами експертів, Ахметов підтримує Дмитра Розумкова, якого Зеленський вважає своїм головним суперником в політиці. Сам олігарх заявляє, що не проситься і не буде проситися на зустріч президента. Володимиром Зеленським. Бізнесмен не вважає себе олігархом та не має наміру захищати своє ім'я в міжнародних судах, якщо закон проти олігархів будуть застосовувати і проти нього. Я вже коментував своє ставлення до цього закону. Не вважаю себе олігархом, я інвестор. А група СКМ найбільший платник податків та роботодавець України. І якщо потрібно, я готовий захищати своє ім'я в українських та міжнародних судах. Мій фонд допомагає людям уже 16 років. Філософія фонду, і моя філософія не проходити повз чуже лихо і чужий біль сприймати як свій, тому мене закликати по допомогу не треба. Ми допомагали і допомагаємо. Щодо зустрічі з президентом, то я на такі зустрічі ніколи не просився і не прошуся. Для мене головне, щоб Україна була успішною, а українці щасливими. Це набагато важливіше за зустрічі з президентом. Пані Євгенію, а чим такий страшний той закон? Ну, тобто, от, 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 от чим на правду він може зашкодити? Закон про олігархію, ага. я так розумію. Тут в, в цих стосунках, так, непростих з Ахметовим, є Як дійсно украйся? два. Что непрості стосунки. У президента <розиденост> <розиденост> ну, фактично, це в, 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 війна. Але ну, якщо бути, ну, вже предметне щодо е, законопроєктів там чи рішень, то е, є тут два аспекти: один про гроші, і гроші це те, що ви назвали це підняття е, е, цієї ставки на руду, це е, більші е, сплата е, за перевезення на Укрзалізниці. Там є ще ряд аспектів, які пов'язані з оновлення вагонного парку, але ну я вже не буду на цьому зупинятися. Угу. Просто це може це мільярди гривень із кишені. Е, ну, фактично, цей бізнес імперії в бюджет України і ці тарифи залізнодорожні. Вони ну чомусь ніколи то курзалізниця не подавала, то міністерство не погоджувало, то там регуляторна ну, служба. Так ну так, ставалося. Ну от десь на якійсь цепочці ну це рвалося. А є аспект дійсно закону про олігархів. І е, оцього статусу, який, ну, в принципі, в е, цивілізованому світі, ну, це така як чорна мітка. Бо ну як олігархи... тобто сама присутність цьому переліку може якось напрягати і бути досить таки дратівливою, так, якось так абсолютно виходить, точно. Виходить... і очевидно, що звичайно, коли ти потрапляєш в цей список олігархів, то можуть бути проблеми із кредитуванням. Ну бо це ну не не зовсім гарні речі в цивілізованому mm -hmm. світі. Звичайно, що там в Америці вони пережили цих тайкунста, да? цих магнатів. Там сотню років тому, а ми переживаємо зараз. Оці всі трансформації. Вони там ділили ці всі бізнеса, розбивали. Uh -huh. Ну, от в нас теж в нас монополії. І, і по електроенергії, і по газу. Ну, от в нас дуже багато цих монополій, які ще в кінці 90-х сформувалися і, і, і цим кочують із року в рік. Є ще таке поняття, як political exposed person. А це ну складний такий статус. От я теж є цим exposed person, бо я є народний депутат, і ну, будь-які так. Але треба пояснити глядачам, що це означає. А це означає, що будь-який банк буде дуже ретельно перевіряти, коли хтось із родини відкриває рахунки. Це ну, щоб може зрозуміло. Бути, звідки кошти, яке здрав... походження? Так, так, чи щоб... не були вони набуті злочинним шляхом? І відповідно, такі ж ну, скажімо так, дуже великі які незручності можуть бути і для оцих от бізнесменів, які пов'язали себе політикою, монополіями і, і цим всім. Тому ну очевидно, що все-таки більше навіть зіграло не питання грошей, а ще в законі 56.2.0 там збільшується податок на викиди на забруднення атмосфери. Я думаю, що зараз, якщо нас дивляться жителі Запоріжжя там, чи Кривого Рогу. Кривого? Ну, прекрасно розуміють, про, про що йдеться. А, але навіть не гроші, а от сам цей неприємний статус. Угу. Пані Євгенію, а не станеться так, що завдяки ось цьому закону дехто з олігархів ну, програє, відійде на другий план, а на перший вийдуть інші? Ви знаєте, ну, дивіться, Ахметов о, якось так буде потерпати. Ігор Валерійович скаже, От нормально, мого конкурента. Я не знаю Віктор Пінчук там Петро Порошенко. Ну. Це тут питання, чи він ще підпадає під статус. Мова не про ну він ж там продав дуже швидко. Ну, Також жена канали, монопольного становища нема. Грошей напевно вистачить, а засоби маси інформації він. Так що виходить, що Порошенко не олігарх. Звідси, я, я ж не РНБО, не, не я подаю Зеленський, його на Лиски і так далі. Ну він за сутністю, звичайно свій. Ну, у вас я так розумію, що з'явився новий ведучий, так який дуже добре може розказати про редакційну політику навіть. Ну, це я не знаю, кого ви кажете. Це будете з ним на інтерв'ю, то можливо в нього тим, тим не менше, всі ми прекрасно розуміємо, що все одно залишається редакційний вплив. Це легко перевірити, увімкнувши ці два канали, які передали там журналістам, я не знаю що депутатам від солідарності, колишнім депутатам від солідарності. Ну тобто, всі прекрасно розуміють, що відбулося, але це вже до речі був найбільш швидкий вплив закону про, про олігархів. Тільки він був підписаний. Це вже моментально так відбулася. Передача. Ну, формальна передача в власності цих двох каналів, які до цього були в власності Петра Олексійовича. <татист> <татист> а про те, хто хтось програє, а хтось нема виграє. точно немає президента і розуміти що завдання, щоб хтось виграв, а хтось програв. Це не так, як було в Росії, коли фактично вичавали викинули так. Викинула Федорковська, викинули, олігархами, які наближені до його це Аточення, це не... які входили в найближчі коло не наш варіант, тому що в, в різні періоди а, у нас були складні стосунки з усіма олігархами. Згадайте про. Прийняття банківського закону, так як він голосувався, так що там Приватбанк ніколи не буде повернутий колишнім е, власниками. Ну очевидно ж, Коломойському хотілося іншого тоді рішення, але ну рішення прийняла Верховна Ну, рах. Каже, що він не зовсім хотів повертати йому грошима віддати ту історію, на яку він влетів дещо. А банк йому в принципі був можливий. Не зовсім потрібен. Ну тут уже ні так, ні так не вийде. Добре, Євгенія, далі аби завершити ось цю історію, вже бо ми так затрималися на цих олігархів, і так далі. І так далі, якось я в одному з інтерв'ю, я коли готувався до розмови з вами, ви сказали про те, що не за горами той час, коли... А погляди монобільшості влади звернуться до національного геса з питань запобігання корупції і антимонопольного комітету, бо від них в принципі також залежить, як функціонує ось ця та система прозорості, чесності та і притомно там заробляння грошей, коли візьметеся за назиката АМКУ? Ну на закає я бачу і так непогано в принципі не активно погано. працює а ви там передано. Я, я не знаю, наскільки це, звичайно, треба дивитися про там якісь кошти, та які повертаються в бюджет чи, чи закономлення, Але от буквально сьогодні Ірина Венедиктова оголосила, що в передано вже ну там підготували прокурори САП підозру одному з народних депутатів, які який не задекларував там ряд, не знаю, купу якихось будинків. Там все інше не буду називати прізвище, мабуть, не буде зовсім коректно. Це не депутати із слуги народу. Mm -hmm. Ну але тим не менше, це на підставі того, що подало назика. Ну, подивимося, звичайно, чим це все закінчиться. Бо деколи, чесно кажучи, НЗК копається в якихось комах і формальностях, аніж дивитися, знаєте, як на як то кажуть, на «бікфіш», на велику рибу. Mm -hmm. Так, а чому так тоді відбувається? Ну дивіться, допустимо ситуацію. Людина, там, вона йде там на якусь посаду, та, і вона за тим, що обіймає цю посаду, має декларувати всі всі речі, так? І вписує там, а він там, чи вона, все життя, ця людина, працювала десь там в державній службі. І якось ніхто не дивиться, що там квартири, машини і гроші, гроші, гроші. Ось. Тобто, це як ну, це, це гарний показник, чи просто треба перевірити складна робота і було ж е, поняття, скажімо так, нульової декларації, і після цього всі зміни, які відбуваються, вони ну якби фіксуються, і треба дивитись ще крім того, угу. чи декларація е, відповідає ну там стилю життя? Ну мовна кожне може бути дуже скромна декларація, але людина там їздить на дорогих автівках, ну е, так че чи, чи живе в недив... Тут Треба, що спосіб життя помітити. Декларованому будинку, але насправді, ну як на мене, то це все таки завдання. Ну очевидно, інших правоохоронних органів шукати де це було, якщо воно було, де це незаконне збагачення. Бо ці ж справи, якщо це знаходиться, то вони мають іти розслідуватися і ну власне йти до суду. А не слідкує там за то за тим, знаєте, як, як заповняється декларація, що там змінилося. Тобто, що в них більше питань Дуже... до того, які там зміни відбулися, чи як людина вписала цю історію, так ну хтось приховує дійсно статки. Ну мені просто складно пояснити. Ну щоб людина, яка народний депутат, і не знає о цих правил декларування, що не можна приховати ну, оціни в тому, що не тільки народні депутати участків. От відповідно, а антимонопольний комітет антимонопольний і, комітет ну, це в... важливо погоди. Ми ж якби один із параметрів того, що людина підпадає під цей статус, це що монопольне становище в одній сфер, там в одній з галузи. Відповідно, і е, насправді антимонопольний комітет не працює так, як би в принципі ну в. Є запит у суспільства, бо та? навіть вийшло, ну, певні дані, що там за можу помилитися за який період років виписано штрафів там на 20 мільярдів, а стягнуто ось стілочки. Бо Випусати все це можна все це розбивається в судах. Там ну в, я розумію, що це ще питання не тільки антимонопольного комітету, судової, але й судової гілки влади, бо ну. Якщо це якась, знаєте, як кажуть в анекдоті, однака тенденція, коли воно там розвалюється в судах. То очевидно, не тільки в якихось mm -hmm. інструментах антимонопольного комітету проблема. Але знову ж таки, ми вже проголосували цю збоєм судову реформу з боєм отримали представників від судової адміністрації в цю етичну mm -hmm. раду. І вже цей процес, ну він ну принаймні, якось іде. І mm -hmm. ем, ем, ну тут експерти mm -hmm. кажуть, ну там це мінімум один рік, а краще два роки. Поки що ну, пройшла оця очистка, там взяли. Нових людей, чи ну, там так, пройшла так, якась перетестація, бо у нас насправді дуже багато незаповнених вакансій, і це одна з найбільших проблем. Більше того, я точно не хочу ображати зараз усіх цих суддів, які працюють по 16 годин. бо угу. Вони там ці е, е, судді першої інстанції просто в них ну йде якийсь е, калейдоскоп. А от е, кошти, які отримують їхні там секретарі, помічники, вони взагалі дуже мізерні. Це ті люди, які виписують рішення, тобто суддя в нас звичайно там. Він чи вона перевіряє? Судова реформа, це має щось змінити. Бо нам нас нам ж ж годують неї вже скільки років поспіль. Порошенко проводив судову Та реформу, він не нині судов... Но що закінчив... не Ну, судову. І тут ми сподіваємося, що ця історія Порошенко... якась машина запрацює. Знаєте, дуже проста відповідь. Якщо Порошенко закінчив, то чого вони зараз там розказують, що в судах там, я не знаю, генералів бойових угу. тримають два з половиною роки, Євгенія, достатньо, щоб тут щось змінити? Судовій ну, то ну дивіться, я не фахівець, але мої ну, колеги депутату, які розумієте? фахівці, які працюють в правовому комітеті, то кажуть, що два роки це ну той термін, коли ми вже почнемо ну, відчувати ну якісь такі суттєві зміни. Але треба віддати належне, що як тільки ми прийшли, ми зробили всі всі ті потрібні рішення, щоб запрацював вищий антикорупційний суд, бо це окрема ланка, яка йде по великим справам. Тобто все, що там набу, а і не здається так далі. вам, а не здається вам, пані Євгенія, що жодна влада, і навіть влада Володимира Зеленського вона не здатна підковернути ось ту верхівку суддівської системи, яка ну відверто кажучи, так виглядає, зловживає своїм становищем. Ну, та, очільник вас ви, ви ж бачите, та, як там, вона дає не, супротив. Не, не, не здат, ні, я розумію, так. Але поки якби, ну ми не бачимо, розумієте, ми не бачимо от, тієї весни, коли оці посадки прийшли, ми досі не бачимо. Досі mm. ви знаєте, це е, аспект ще до речі не судової реформи, тільки але й е, очевидно ще потрібні зміни. Я тут ну можливо скажу те, що не сподобається там адвокатській спільноті, але зміни до КПК. Бо от у нас було кілька mm -hmm. днів тому. Так ми згадували початок майдану, і ви можливо бачили в Фейсбуці пані Закревська, яка адвокат родин загиблих, писала, що за два роки може сплинути термін mm -hmm. давності. It's... Так чому не тому, що прокурори не ходять, прокурори ходять, і навіть суди там ну вона каже: ну може не кожен день, там чотири рази там на рік призначається, але ну таке завантаження у судів. Є маса лазівок у сторони захисту. Ну просто не приходити. Хтось ковідом хворіє уже не знаю там рік. Хтось просто відмовляється. Вони роблять відводи судді, відводи цим прокурорам. Тобто, дуже часто прокурори просто так ж займаються оцим пінг-понгом. Просто не своїми, своїми е, е, ну, змін змін якихось таких, поки що ми не відчували. Так це старий це Янукович і АКПК. ні, я розумію. А нині і Ну, Ось нині, нині. Нині я знаю, що є е, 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 ну група е, фахівців, які працюють над цими змінами. Я розумію, що це треба буде точно обговорити з усім. Ціма, як то кажуть, модним словом, стейкхолдерами. Угу. мають і адвокати свою е, точку зору сказати. Але ну очевидно, що е, зміни будуть е, пропонуватись до кримінального процесуального кодексу через якраз те, щоб не було оцих от затягувань безкінечних. Е, приклад, е, Ви ж буквально... не будете знову казати про певні спецпроцедури? Дивіться, спецпроцедура, яка стосувала заочного засудження, дозволила закінчити розслідування материнської справи по Майдану по 18-20 лютого. Ну, якщо конкретно Навіть і на в цьому рівні викладку, Верховної Ради і парламенту. Казали ну один раз, ну не зовсім можемо там використати. Та, потім говорили, що так може пройти закон про столицю. Ви сказали про те, що цілком ну думаєте над тим, чи можливо це зробити з законом про реформу СБУ відповідно? Так, Так, знаєте, коли ми тільки назбирали 150 підписів за спецпроцедури, ми можемо її провести, то одразу приходять опозиційні фракції. і кажуть, ну добре, ми поставимо не 500 правок, а 50. Добре, ну добре. Якщо ви шантажуєте суті... своїх колег, ну це жантажує ну це переговорна. Не будете йти на зустріч. Це, мило спецпроцедуємо. Ви розумієте? От до закону 56.2.0 Там податковий ресурс тисяч правок, із них, наприклад, мінімум 300 чи 400 міняють слово законопроект на слово законопроєкт. Ну угу. просто так, щоб розуміти рівень суті цих важливих змін. А кожна правка це хвилина виступу. Але ж дивіться добре, а скільки загалом тоді цих правок від опозиції та враховується в ухваленні законопроєкту? Тобто є якась я не знаю там певне співвідношення? Там, 5%, відсотків, там, 10, 20, половина чи 90% відсотків, та там я не знаю, ви чи хтось вважає спамом і тоді просто відкидає. Що б там хто не це хотів. Це рішення комітетів. Я можу сказати про наш комітет: якщо е, це рішення покращує законопроект або принаймні не спотворює його. То дуже часто ці правки і опозиційні, в тому числі, враховуються редакційно. Часто навіть автори йдуть на те, що вони готують пакет правок і дійсно там ну покращує це, це якась думка комітету, і навіть підписують спільно від різних фракцій. А деколи подаються правки тільки для того, щоб загальмувати процес, або людина хоче до себе якоїсь уваги, так щоб потім от він подав 500 правок і до нього вже там Давід має підійти і запитати ну що ти хочеш? Ну скажи от так, це відбувається. Тобто я, якщо хочу вийти на розмову з Давидом Рахамію, я пишу 500 правок, і він такий, ну, Юрій, що там, як, що там, що ти, що ти? І я починаю з ним а, а потім збирається тобто, 150... Тобто, Це такий спосіб донести свою хотілку до монобільшості. А, а потім збирається 150 підписів монобільшості за спецпроцедуру і, і кажемо: ну все, 5 правок від фракції, вибирайте. І вже тоді, ну, якось по-іншому -по -по коленю. Євгенія, це, це не виглядає зловживанням певним. Подача ну, оцих правок, от, звичайно, є. Ні, ні це зловжування... я маю на увазі за Тобто виходить так, що дивіться. Ну ви, ви, ви визначаєте певний закон. Він може бути конче необхідний взагалі для суспільства для України. Зокрема, ви згадали закон про реформу служби безпеки. так? Та? А на, на його ухваленні неодноразово наголошували наші партнери. Там і велика сімка, навіть на офіційному там свої сторінці Твіттер, Так вони mm -hmm. писали про це, казали, що ми закликаємо, треба це зробити відповідно. Добре, треба, але є в мене інша думка. Я хочу щось там запропонувати. А ви виходить, мені не даєте це зробити. Ці ж правки обговорювалися на комітеті. Я знаю, бо я автор багатьох правок, тому я розуміла, як це відбувалося, і то не всі мої правки uh -huh. враховані. Тому е, ну е, я допускаю, що можливо по, -по, по закону про збу, хоча там підписи збираються, але ця спецпроцедура і не буде е, застосована, але не через те, що там я дуже хочу ще свої uh -huh. три правки поставити, а е, через те, що це дуже сенситивна реформа загалом. І ну очевидно, що вона дійсно потребує ну такого знаєте ретельного розгляду. Але коли це 12 тисяч правок, ну це ну тут немає варіантів. Це просто для того, щоб завалити закон, пані Гені, а немає тут небезпеки. Ну, дивіться, якої окей, ми йдемо такими кроками: турборежим, не турборежим, не суть. Ну швидше ухвалюємо потрібні для держави рішення відповідні. Ну ми взагалі їх ухвалюємо. 12 тисяч правок це пів року роботи Верховної Ради. У друзі захочуть, дивіться, дивитися, коли там людина міняє слово року. там проєкт на проект чи навпаки, це зрозуміло. Тут, тут, просто питання в тому, що запустили спецпроцедуру, ухвалили відповідний законопроект. Фракція подає до конституційного суду, і конституційний суд каже, шановні. Ну вибачте. Ви порушили це, регламент. Е, а те, що порушенням має регламенту... Конституційний це. Конституційний суд для початку е, визнати неконституційним відповідний закон, який був проголосований з прописанням цієї спецпроцедури. А те, що не вписується в закон на думку конституційного суду, саме ухвалення закону, це не руйнує взагалі? Ну, він вирішення. Ну, спецпроцедура... Тобто ви ухвалили з порушенням процедури. Так, але вона є в законі. Це закон, це прописаний угу. закон. Ми його тоді приймали на для того, щоб пройти банківський законопроект, про який ми так, говорили. Так, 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 там було 15 тисяч правок. Чи 16 тисяч угу. правок. От ми придумали такий варіант, проголосували спецпроцедуру. Пані Панів, не так багато часу на правду. Я би ще там трошки та, але хотів з вами обговорити ось цю історію з паном Олександром Ткаченком, там нинішнім чільником Міністерства культури інформаційної політики. Він пояснював, чому це так сталося, так і ви ж спілкуєтеся з ним, як я розумію. Ну, я так? з ним спілкувалася за 10 хвилин до того, як зайшла в ефір. І ну ем, я так бачу. Просто, і я з... чесно я, я для себе не зрозумів. Це залишиться. його образа була, коли держкіно хотіли вивести, коли не дали відповідні там кошти на фінансування та стате, які він бачав необхідно та використовувати в бюджеті наступного року. Ну, поділіться, чому так відбулося? Я вважаю, що дійсно це рішення було можливо занадто емоційне, одразу так вийти в публічний простір. Бо, наприклад, для нас це була новина. Тим не менше, я абсолютно точно розумію його позицію по держбюджету на 2022 рік. Якщо між першим і другим читанням не будуть внесені правки на збільшення коштів на культуру, на там ряд проектів, на центри культурних послуг, на велику mm -hmm. реставрацію, на те ж саме кіно, то в принципі цей бюджет буде гіршим ніж нинішній. Ну, міністр, звичайно, не може з таким миритись. Більше того, профільний комітет з таким не буде миритись, і не очевидно, що не зможе проголосувати за бюджет, якщо не будуть жодні там зміни внесені. Та ну, наприклад, я не можу проголосувати за бюджет, де буде нуль гривень на закупівлю книг для бібліотек. Ну просто там, професійна, бюджет, професійна э, спільнота ну, мене там не розуміє. Да? Я автор закону про э, там, нової редакції закону про бібліотеки. Ну, тобто є якісь, хоча б знаєте, як то кажуть, угу. червоні лінії. Але я все-таки сподіваюся, що буде знайдений компроміс, і бюджет зміниться. Угу. Ну, ми всі над цим працюємо. З приводу відставки я все ж таки сподіваюся. Я бачу, що до цього йде, що буде знайдений компроміс, і Олександр Ткаченко залишиться. Поки що, заява вона не зареєстрована в Верховній Раді. Комітет не розглядав наш. А це не підірвало його стосунки з командою? Ну там президента, слуг народу і так далі. Бо мені згадується позиція Рахамії, що от він нікого не поставив до відома. Хай тепер якби трошки віддувається і буде заручником цієї ситуації. Якось не зовсім по, по по колежанському ну однозначно. Якщо все таки Олександр не змінить там думки, ми не знайдемо компромісу, то е, йому доведеться прийти на фракцію. І, наскільки я знаю, то більшість моїх колег вважають, що він має залишитись. Угу. Тому ну заява за власним бажанням це звичайно довго, Євгенія, але... На жаль, маємо завершувати. Я дякую вам за щиру відверту розмову. Дякую Спасибі, вам. заходьте, Євгенія Кравчук, народна депутатка Верховної Ради України, заступниця голови депутатської партії Слуга народу була моєю гостею. І таким на сьогодні був розклад Кулініча на апостолтів. Ві на останок просто скажу та процитую пана Олександра Ткаченка. Все буде культура і не тільки будьте з нами.